Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і це топ-50 релізів від українських артистів у жовтні 2022 року. Це суб'єктивний топ, який створила команда Безодні Мюзик. Тобто ми розставили пісні настільки, наскільки ми вважаємо у цьому топі. Також ви побачите статистику прослуховувань тих чи інших пісень на Spotify. Тож, всім гарного перегляду, сподіваюсь, кожен із вас знайде для себе щось новеньке в плейлист. Як в останній разі сподіваюся ти. Але як хочеш прилітай, прилітай. Римує наші долоні, римує наші слова, буде співати в наших піснях. Веди мене в храм, я стану на коліна твоєї брехні, я розбію свій гріх. Чому так тягне? Я рахую години. Забіжочі, поки не скажу, не відбувай. Так, знову я. Може це кохання, чекатиме мене, і це не хуй. Давай, заховай себе від мене, хто ти мені, мені тебе не треба. Що пропало і знову блукає в моїй голові, увага на ній. Ніж лая. Краще просто кричати, краще просто мовчати, краще просто писати, краще більш не чекати. Я не знаю сам, як цим всім жити тепер. Для мене ти чужа. Лягай поруч, тільки не засинай. Там проворуч сонце, не забувай. Так пахнуть квіти піони, вони так сильно заходять. Як плуто звісив вуха, щоб почути все зараз. Нас і вас, глибока бентега, дядь як водолаз. Я так хотіла б комусь вірити, довіряти, але знову ношу ніж. Друзі, секундочка вашої уваги. 19 листопада в Києві відбудеться прекрасний захід, який називається «Квартиринка», який буде охоплений прекрасною атмосферою та крутими гуртами, такими як «Шмальгаузен», «Шитель», «Disappeared Completely» та «ВВ», які зіграють найкращі свої хіти. Тож всіх запрошую купити квиточки за посиланням в описі. Безсмертний, як моя віра, надія, любов. Вогонь у серці допоможе побороти весь мов. Я розбиваюся вщент, мені так важко сумувати за тобою. Карбований сталь, умити сльозами, щастя шматочок, який відібрали. Прокинувся літо до річки. Але на меці, думай не прості. Свій нервовий тік, ніби кріп, як кладу на стіл. Мову ж меню себе хвилосин, твої ноги син. Зі кого тут бути не просили, ми без... Стріляти! Що нам боятись, куди нам тікати? Кого нам заліти, чого нам тікати? Забери мене, пара, іде тут та холодна. Народ, народ, не розкутий. Виробили біт, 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 пусто, пара. Яка тобі різниця? Це все не так серйозно. Це все звичайний сон. Я ще досі
Прикривай мене, я ще досі сплю. Знову у темряві, бачу я спогади. Я би хотів сказати все, що в мене в голові. Cause lately I've been sleeping so far away from you. Я шукаю поряд, ти десь те загубила. Братанчик, чуєш, це фігня. Пройде, пройде. Правда, тільки завтрашнього дня. But here I am and I don't care. Some swear always in a glare. Утокі душі, утокі душі, утокі душі, утокі. I don't wanna be the reason why you losing your life. But I think I might know why. Ой, ой, там, да. Казала, що висіла на стіні, бою від вибуху я не стало, і ми обличчя. Зникло уночі, суму сто причин. Я від них там відпочинь, навіть вдома. Я погляну тобі в очі, силомети кажуть, що там спокій. Друзі, всім дякую за увагу, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, хто вам сподобався з сьогоднішнього топу. Та не забувайте ставати нашими патронами, саме завдяки їм виходить даний контент. Всіх обіймаю і до зустрічі. І не забувайте допомагати нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу свободу.